Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. По бажанню, по вашому бажанню, я зараз проведу огляд ринка мотель. Бачите, зелене, я йду по світофору. Тут трошки я швидше пройду, а там буду медленніше йти вам і розповідати. Бо в мене в підписниках є люди з Полтави, які виїхали, мабуть. Хочуть подивитися, що тут у нас на ринки робиться. Чай, біляш, чебурек. А, цей кіос тут трохи далі стояв. Ну, отут такі пиріжки, ну не знаю, чи їх можна брати. Ну, бачите ціни. Так, це поближе вам покажу. Ну, я не ризикну, кажу вам зразу. От, я пройду сьогодні по одному ряду і покажу, як виглядає наш риночок. Фішмаркет відкрився, квітами торгують. Ну і потихонечку йду. Магазини заходити так не буду, бо це буде дуже длінне відео. А по віддільності, да, раніше тут стояли завжди ряди і дуже-дуже багато було продавців. А зараз от вкусняшка магазин такий, тортики відкрили, кіосочки. Ну, в принципі, є. Тут магазин риби. Я тут завжди. Ой, тут карась 85 гривень, трошки він дешевше йде. Ну, щось воно таке все страшне. Йдемо далі. Ну, так він виглядає. Це один длінний ряд. Йде овочі, фрукти. Раніше воно на вулиці все так було. Прекрасно. От, бачите, торгують іграшками на вулиці. Ну, якщо порівняти раніше, то тут, звісно, трошечки більше і народу було, і всього-всього. А на даний момент, ну, воно це отак. Цей ринок нічим не відрізняється від мотеля. Шаурма, смаколики, всяка сячина і смакота. Отут я брала булочки вкусні, продають. Все є таке смачненьке. Узбекські сухофрукти. Люди стоять, як на виставку дивляться, бо ціни просто космос. О, тут уже ціни повиставляли на углу. А раніше було, я підходила, вони дивляться по одягу і ціни луплять від фонаря. Тут їх немає. Ну от. Все є. На вулиці весна, но вітер як холодний подує, то капець. Картопля, морква, цибуля, зелень, от. Шаурма є. По 95 гривень йде. Яблука по 30 гривень. Ну, то і цей ринок завжди був такий дорогий. Бачите, порчений мандарин. Чесно вам кажу, він порчений. Ну, його продають, виходить. Такі діла. Ой, знімати не можна, мандарин знімати не можна. Не розрішають знімати порчені мандарини. Такі діла. Ну, я вам показала те, що є. Коротше, торгують гнилью, ще його змущаються. Ладно, проїхали далі. Вон. Цибуля подешевшала. За 100 грам 10 гривень. 100 гривень кілограм. А була ось недавно, перед 8 березням, 250-300. Ну, пучечок, виходить, 100 грам 30 гривень. Картопелька домашня. Ну, такий от ряд. Це закрито. Багато дуже позакривалось, виходить, магазинів. Це бабушки, мабуть, з сел поприїжджали. Продають все домашнє, все смачне. Кіоск. Такий риночок. Квіти. Ну, тюльпани, бачите, вже по 40 гривень. А були на 8 березня 50 гривень штучка. А тепер 40. Зелень. Такі діла. Люди просто стоять.
продають. Ну, зараз ще робочий день, виходить, людей не дуже багато. А от в час пік на мотелі тут більше народу. Всі біжать і купляють. Ну, там ще один ряд є, слідуючий. Ну, там одяг таке все. Ну, ми туди йти не будемо. Це огляд ринку на мотелі. А в кожному районі, ну, на кожному районі є свій невеличкий ринок. У нас теж на садах є риночок. Ну, він у нас такий уже, можна сказати. Ну, ми там ходимо, купляємо ковбаску зі справжнього м'яска. Все таке. Ну, осталось пару кіосків, яким ми довіряємо. То ми купляємо там, виходить. Тут я не купляю практично нічого. Ну, якщо щось по акції побачу, то куплю, а так ні. Тут теж раніше завжди торгували, тут людей було, і ось з цієї сторони, а тепер ось ганделик ось відкрили. І час немає. Сьогодні ж середа, в принципі. Ну, тут будь-який день оце таке движення йде. Вон у нас відкрили люди, бачите, стоять соціальний магазин. Ну, там такі товари продають, доволі непогані. Там швабри, все таке. Можна купити лоточки. Ну, вони бувають трохи з браком, ну, недорого. Соціальна лавка. То очередь стоїть. Тож от побутова хімія, домовичок. Ой-ой-ой. І от іще один. Зараз далі ми вийдемо. От бабушки сидять, вони тут продають за своє домашнє. Квасольку, часничок. І цей ряд достроїли. А це магазинчики йдуть от. Так. А раніше не було їх. Ну це ще один павільйон зробили. Тут ряди були просто. Яблука, мед. Тут взагалі пусто. Тут шалено низькі ціни. Да, вони низькі, ну і якість не дуже. Ну, кажу, як є. Сімейна пекарня. Тут крили. Можна. Це тут свіженьке, все смачненьке і нормально. В принципі. Це так. А тут уже, бачите, за 100 грам 150 гривень, а там було, виходить, 100 гривень. Мандарини, ну вони такі крупні, по 75 гривень. Ціни на ваш товар. Ви вже не один раз ходите, що знімаєте? Да. Це отак, огляд товару. О, замічають. Звісно, хожу, знімаю, а всі дивляться. Нема ж тут нічого такого страшного. Ну, сняла. І що далі? От теж екопекарня на районі. Смачна випічка. Не можу зрозуміти. От ви знаєте, як супермаркети розрішають, щоб у них вже знімали. Раніше, звісно, проти були, а це, виходить, вони вкурили швидко, що ми даємо блогери їм рекламу. Розказуємо про смачний товар. О, домашнє все, бачите? І якби вони не проти. Наоборот, розказуйте, що воно таке все якісне, класне. Ну, йдеш по базару, не можна ні мандарину зняти, ні апельсину. Ну, це домашнє, все смачне. Гарбузи, квасолька, томатик. Кожний хоче вижити. Все. Це такий павільйончик. Це такий риночок на мотелі. Оце риба класна, фіш. Мені дуже вона подобається. Я сюди заходжу. Частенько ми купляємо. Все. От тако. Огляд риночка на мотелі. Далі. Хто місний, то знає, а тебе. І далі, далі, далі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти.